підвищення тарифів на наступний рік в тих розмірах, які планувалися авторами схематозу Роттердам Плюс, не відбудеться. Суспільний розголос, плюс вибори, плюс те, що необхідно з теми Роттердам Плюс якось поступово зіскакувати нинішній владі, вони вирішили, що того, що вони заробили за останні 2,5 роки, поки достатньо, і принаймні на початок наступного року підвищення не відбудеться. Заробили вони досить непогано, якщо так можна сказати, але розміри виведених коштів вражають, мінімум 35 мільярдів гривень за рахунок схеми, яка є просто фікцією. Тобто ви знаєте, що в тарифі електроенергії закладена вартість вугілля високої якості, яке придбано в Роттердамі, і потім через всю Європу за 2000 кілометрів доставлено в Україну. Насправді ніякої доставки в Україну немає, в ніякому Роттердамі це вугілля не купується, і якість його гірша, ніж в Роттердамі, на нього ще має бути дисконт. Тобто за рахунок цього утворюється надприбуток, який от склав 35 мільярдів гривень. І я, знаючи нинішнього президента і його партнера по цій схемі Ріната Ахметова, можу стверджувати, що не дозволив цьому виникнути, якби він не мав всього свого особистого інтересу. Тому пайщиків в цій схемі Роттердам Плюс двоє – це Порошенко і Ахметов. І на наступний рік підвищення вони не закладають, тому що рік виборів. Тому це асоціація споживачів електроенергії на чолі з Андрієм Геросом таку от продукцію цукерки Рошен, які назвали вечірній Роттердам, роздавали на акції, яка сьогодні відбувалася під НКРЕКП. Крім того, друга новина, яку я хочу повідомити, це приватизація Центренерго. Ви знаєте, що минуле включення стосувалося Храйської оборудки, але завдяки резонансу і тому розголосу, який разом з вами здійснили, завдяки тиску дипломатів, до яких ми теж зверталися, і не тільки за шляхом звернень по відео, але й особистим контактом, я особисто контактував з американськими дипломатами, приватизація Центренерго була зупинена. Точніше, в тому вигляді, як вона мала бути сьогодні зранку, скасована. На Центренерго це останній державний актив в царині теплової генерації, тобто виробництво теплової електроенергії шляхом спалення вугілля. Цей конкурс було скасовано рішенням Фонду державного майна, який нарешті прозрів і побачив, що в потенційних покупців немає ані підтвердження цих коштів, ані прозорої структури власності. Визвернені претендентами на Центренерго були дві компанії. Перша контролює Віталієм Кропачевим. Це людина з дуже сумнівним, я б назвав, минулим, тому що раніше це був підприємець середньої ланки з міста Торес Донецької області, який в часи Порошенка був власником активів Януковича у вугільних, які збагачують вугілля на те саме Центренерго, яке він подався на приватизацію. Цікавилося, що структура власності, тому що це означало енерго купна Порошенка. Укладно за теплової генерації. Другий претендент взагалі був фіктивний, юридична особа з Русії, називався нафтобітумний завод. До чого бітум? До виробництва для того, щоб бути другою. І не виключно люди з Народного фронту, Яценюк і Іванчук на ринку. Під міжнародним тиском приватизація почнеться з нуля, але, вибачте, крім приватизації, є ще інші нагальні питання в Центренерго, які влада відмовляється вирішувати. Мова йде про повноцінного керівника компанії Центренерго, тому що всі роки, поки Порошенко при владі, на Центренерго немає голови правління. Є виконувач обов'язків.
І я маю пояснення, чому там є виконувач обов'язки, що виконувач обов'язки дуже легко маніпулювати. Він підвішений на всіх гачках, він не є повноцінним керівником, з ним не укладено контракт, і тому він не може бути незалежним в своїй роботі. І тому, скасувавши приватизацію Центренерго, ми вимагаємо від влади інший крок – це призначити повноцінного керівника Центренерго. Той, що сидить нині, він працює в інтересах, які зараз при владі. До речі, не тільки на Центренерго це відбувається. Є ще одне цікаве підприємство, яке називається «Об'єднана гірнича хімія», яка оперує титановими активами. І там теж є виконувач обов'язки, і там теж не призначено конкурс на керівника. Це підприємство, на відміну від Центренерго, яке в квоті Порошенка і Кононенка, це об'єднана гірничо-хімічна компанія, титанова компанія, вона в квоті Народного фронту. Після Революції Гідності її віддали на дерибан Народному фронту і призначили керівником тоді такого собі Журила, Руслана Журила, який зараз під слідством антикорупційного бюро. Він відсторонений і працює виконувачем обов'язків, зараз його людина, повноцінне призначення не відбувається. Об'єднана гірнича хімічна – це в управлінні Кубіва, маріонетки міністра економіки, тобто людина, яка виконує міністра економіки, будучи повністю на короткому повідочку від адміністрації президента. І він не призначає конкурс на керівника об'єднана гірнича хімічна і не передає це підприємство в фонд державного майна, щоб можна було його приватизацію. Зрештою, ще цікаві новини останніх днів – це рішення, яке було ухвалено по Насірову і по мені. Рішення ухвалив окружний адміністративний суд Києва. Спочатку він поновив Насірова на посаді. Це просто абсурд, який обурює не тільки українських громадян, а всю міжнародну спільноту, зокрема дипломатів з країн Великої Сімки, зокрема з Британії, тому що Насірова було звільнено рішенням Кабміну через наявність в нього подвійного громадянства, британського громадянства. І от позавчора суд сказав, що ми не визнаємо докази Британії, ми не вважаємо, що Насіров має подвійне громадянство, тому що начебто лист, який це підтверджував, був підписаний не послом Британії, а офіцером, який відповідає за контакти зі спецслужбами Британії в посольстві. В такий спосіб суд, а очевидно, що цей суд контрольований владою, бо його очолює Павло Вовк, над яким є куратор Олександр Грановський, права рука Порошенка. Так от, цей суд фактично дав ляпаса не тільки ідеї верховенства права, не тільки міжнародним дипломатам, але всім нам, як громадянам. І посли Британії, Америки, які дуже добре знають цю історію, вони в шоці перебувають від того, що сталося. Аргументи суду, що треба, мовляв, щоб лист підписував посол, викликали хвилю вже і на смішок в інтернеті, що часом не треба, щоб британська королева особисто підписала лист, щоб Насірова є подвійне громадянство, в такий спосіб, зрештою, щоб його звільнення в наших продажних судів не викликало ніякого сумніву. Звичайно, лист від посольства на бланку посольства за підписом офіцера, який відповідає за зв'язки зі спецслужбами, він є достатнім доводом, він є офіційним. Більше того, сама посол Британії в соціальних мережах підтвердила правдивість цього листа. Але українському суду цього недостатньо. Історія, як декілька років тому, коли розглядався в суді так само в українському позов Кононенка того самого до екс-міністра економіки Абрамавічуса, теж суд сказав, що вони не визнають один з доказів, тому що, мовляв, електронна адреса не була перекладена українською мовою. Ви розумієте цей маразм? Електронна адреса, вона пишеться англійськими літерами. Відповідно, перекладати електронну адресу на українську мову, це, ну, вичне, це навіть за межею здорового глузду. Але це був просто знайдений штучний аргумент, щоб по справі Кононенка ухвалити рішення проти Абрамавічуса за Кононенка. Що, мовляв, Абрамавічус має вибачитись перед великим українським реформатором Кононенком за те, що він намагалася знайти за спиною Абрамавічуса одного з заступників міністра економіки. І остання новина з цих днів – це рішення того самого суду, який поновив Насірова на роботі. Він виніс рішення проти мене і керівника антикорупційного бюро Артема Ситника про те, що ми начебто, мовляв, незаконні дії вчиняли, втручалися в американські вибори.
Я зараз не жартую, тобто ви можете уявити глибину маразма, що Київський суд адміністративний за позовом вдумайтесь, того самого, який на всю країну був викритий в корупції, намагання приймати закони, отримувати можливості видобувати бурштин, і в суді, який саме рішення, що Ситник незаконно розголошував форти, аж незаконно розголошував далі права форти. Я вчинив разом з Ситником таке от незаконне дійство, правопорушення. На перший погляд, але цей маразм має дуже зрозуміле пояснення. Навіщо владі потрібні ці рішення? Вони потрібні, щоб, отримавши це рішення, визнавши дії Ситника незаконними, передати його аудитору НАБУ, який вже, ви знаєте, в повному складі сформований, і там люди лояльні так само до Порошенка, і щоб вони винесли рішення, що Ситник незаконно вчиняв, порушував закон, і його треба звільнити. Дуже примітивний сценарій, але дуже... Мета тут одна, щоб люди, які крадуть державні гроші, щоб вони в такий спосіб позбулися. Друзі, інтернет не дуже гарний навіть в центрі Києва, де ми зараз їдемо. Тому, не знаю, чи все було добре чути. Випишіть в коментарях, як вас. Чи добре було чути, чи ні. Так само свою думку про наше включення висловлюйте. Я є ідеї, які ще почути. Завершую своє включення маленьким таким ремарком, повторенням. Тобто, чотири новини проводили мітинг під регулятором енергетики НКРЕКП. От навіть з цієї нагоди був такий шоколад. Тому що ухвалив формулу Роттердам Плюс. Друге, це нам вдалося скасувати шахрайську приватизацію Центренерго. Третє, це Насіров поновлений на роботі рішенням Окружного адміністративного суду Києва, який контролюється адміністрацією. Саме суд ухвалив рішення, що мною та головою НАБУ Ситником вчинялися правопорушення, коли ми публікували дані про Пола Манафорта. І от останнє, це найбільш, мені здається, інтригуюче, тому що з цим рішенням вони спробують звільнити Ситника з посади, передавши це рішення суду, і приймуть рішення, що він не гідний цієї посади. Звичайно, жодного втручання не було. Більше того, за матеріалами, які були викриті щодо Манафорта, в Америці було розслідувано діяння Манафорта, отримав рішення суду, що він винуватий, і зараз очікує на призначення покарання, яке, я думаю, буде не дуже для нього приємним. Тобто ми не просто не порушували американські закони, ми допомагали американцям викрити злочинця.